В океані між материковою Південно-Східною Азією та Австралією розташований другий за величиною після Гренландії острів Землі – Нова Гвінея. Стародавні люди з'явилися на цій території не менше 45 тисяч років тому. Перший європеєць, який висадився у 1526 році на північному заході острова, португалець Дон Жоржі де Менезіш, за легендою, назвав відкриті ним землі острови Папуа від малайського слова, що означає «кучерявий». Мабуть, малося на увазі жорстке кучеряве волосся меланезійських аборигенів. А вже Новою Гвінеєю острів охрестив іспанець Ін'їго Ортіс де Ретес у 1545 році, помітивши схожість з Африканською Гвінеєю. Остров Нова Гвінея, розположений в западній часті Тихого океана, сьогодні ділиться почти поровну между двумя независимыми государствами. Западная часть относится к Республике Индонезия, а восточная – Республике Папуа Новая Гвинея. Цікаво, що історію західної частини острова Нова Гвінея можна простежити за допомогою того, як на цих землях розвивався грошовий обіг. У 1884 році, після розподілу острова між Нідерландами, Великобританією і Німеччиною, Західне Папуа стає частиною великого колоніального утворення – Голландська Ост-Індія. І, звичайно, в якості платіжного засобу тут починають використовувати колоніальну голландську валюту. Вначале голландцы до 1814 года использовали в своей колонии денежную единицу рупия. Монеты номиналом рупии чеканились и в золоте, и в серебре. Все надписи на них выполнены арабским письмом на яванском языке. В верхній частині золотої рупії можна побачити зображення бійцівського півня – дуже популярного і дорогого в цьому регіоні птаха, оскільки місцеве населення захоплюється півнячими боями. Ця монета, золота рупія, отчеканенная в начале 19 столетия, на сегодняшний день является очень редкой. И приобрести ее нумизматы, любители старых вещей, могут исключительно на аукционах, потому что в рядовых нумизматических магазинах она практически не встречается. И стоимость такой монеты сегодня в среднем составляет порядка 4000 американских долларов. У 1815 році Голландія для своєї колонії ввела нову грошову одиницю, що отримала назву гульден Голландської Ост-Індії. Гульден розмінювався на дрібні фракції – центи або стювери. Нові грошові знаки випускалися Банком Яви. Крупные номиналы гульдены чеканились в серебре, а более мелкие центы и стювары в меди. Также на территории Голландской Ост-Индии использовались крупные номиналы гульденов, выполненные из золота с портретами голландской королевы. Колоніальна влада освоювала в основному берегову лінію острова. Були побудовані міста-порти Мерауке, Факфак і столичне Манокварі. Саме з останнього розпочалася християнізація Західного Папуа. 5 лютого 1855 року в Манокварі на шхуні Тернате прибули проповідники Карл Отта і Йохан Гейслер.
Відтоді 5 лютого – головне християнське свято, що кожного року відзначається місцевими жителями. Глибинні ж райони острова і в наші дні залишаються таємничими та небезпечними. У глухих джунглях можна зустріти племена, які досі практикують ритуальний канібалізм. Але повернемося до історії Західного Папуа. В 1942 році голландська Ост-Індія була окупована Японією, яка поспішила ввести в обіг власну грошову одиницю – окупаційний гульден. Банкноти по своєму художественному исполненню були весьма простенькі. На них зображались различные сельскохозяйственные культуры, кокосы, бананы, ваниль, а также различные узоры и прочие декорации. Окупаційні гульдени розмінювалися на дрібні фракції – сени. Металеві сени чеканилися в осаці – з алюмінію. Але, незважаючи на дешевий матеріал, сьогодні вони високо цінуються на нумізматичному ринку, оскільки є доволі рідкісними. Після того, як територія Індонезії була освобождена від японських окупантів в августі 1945 року, здесь піднялось мощне національно-освободительне движення за предоставлення незалежності цієї колонії. І війна освободительна длилась почти 5 лет. Закончилась вона ближе к 1949 року, коли на основной части индонезийского архипелага была провозглашена независимая республика. Но Голландии удалось выделить и оставить за собой западную часть острова Новая Гвинея. Територія, що залишилася колонією Голландії, отримала назву Нідерландська Нова Гвінея. І майже відразу в обіг була введена нова валюта – гульден Нідерландської Нової Гвінеї. Ці гульдени випускалися лише у вигляді грошових знаків з паперу – банкнот і прикрашалися портретом королеви Юліани. Незабаром голландці оголосили світовій спільноті про готовність у майбутньому надати Західному Папуа незалежність, приступивши навіть до реалізації усіляких реформ. Ну, цим планом помішала політика Індонезії. В 1961 році індонезійські війська вступили на територію голландської колонії Западна Папуа і практично подавили небольшие очаги сопротивления и оккупировали всю эту часть. Західна частина Нової Гвінеї дістала нову назву – Західний Іріан і отримала нову валюту – рупію Іріан-Барат. Банкноти на вигляд нагадували загальнонаціональну валюту Індонезії, але мали додаткові написи і спеціальні серії. Монеты отличались от общенациональных своими гуртами, надписью гуртовыми, где по ободу шло название Ириан-Барат. И несмотря на то, что монеты и банкноты были введены в обращение в Западном Папуа только в 1964 году, Индонезия готовила эту денежную реформу заранее, и поэтому монеты були чеканені в 1962 році. Лицьові боки всіх монет цієї серії прикрашав портрет президента Індонезії Сукарно. На зворотах вказувався номінал грошових знаків. До найбільш рідкісних колекціонери відносять 25 сен.
Еще более редкими и дорогими монетами, несмотря на то, что они также чеканены из дешевого алюминия, были монеты, выпущенные в 1963 году для Ириан Барата номиналом 50 цен. Стоимость такой монеты на нумизматическом рынке доходит до 150-200 американских долларов. Но еще более дорогая монета номиналом 2,5 рупии с портретным изображением того же президента Сукарно. У 1969 році індонезійською владою був проведений референдум, результати якого, як і сьогодні стверджують прибічники незалежності, були повністю сфальсифіковані. 1025 членов, отобранных военными властями Индонезии, полностью ими контролировавшимися, все как один проголосовали за включение Западного Папуа в состав Индонезии. И несмотря на то, что местное население, папуасы, меланезийцы, бурно протестовали против этого политического решения, достаточно сомнительного, причем Организация Объединенных Наций деликатно закрыла глаза на эту политическую натяжку. Но тем не менее, Индонезия сохранила свои государственные, свои политические права на Западное Папуа. Провинция снова была переименована, цього разу в Ириан Джая, переможний Іріан. У 1984 році рух «За вільне Папуа» спробував проголосити незалежну республіку Західне Папуа. Але ця держава не була визнана світовою спільнотою. Більшість лідерів руху були вимушені залишити країну. Правительство в ізгнанні Республики Западная Папуа, которая дислоцируется в Лондоне, до сих пор не оставляет попыток добиться независимости. Цікаво, що від імені уряду у вигнанні випускаються поштові марки Республіки Західна Папуа, які, звичайно, носять пропагандистський характер. Ну а для поштових послуг тут в різні часи використовувалися і марки Голландії, і марки Голландської Індії, на яких робилися надпечатки, і марки Індонезії. У 2007 році провінція Індонезії Західний Іріан Джая отримала свою нинішню назву – Західне Папуа. Наряду з марками поштова служба Западного Папуа выпускает также большое количество почтовых открыток, на которых изображаются различные храмы, причем и мечети, поскольку подавляющее население Индонезии – это мусульмане суннитского толка. Собственно говоря, Индонезия – это крупнейшее мусульманское государство в мире. И также различные христианские религиозные сооружения, в основном это церкви, храмы протестантского толка, то есть тот тип христианства, который исповедовался в метрополии Голландии. А ще сучасна провінція Західне Папуа знаменита своїми пляжами і унікальними заповідниками. За найвищу у світі біорозмаїтість прибережних рифів її охрестили фабрикою видів. Близько 10 років тому група вчених з Міжнародної екологічної організації виявила тут 50 раніше невідомих морських мешканців.